Ну, власне, останнє, що в нас залишилось, це, я дуже коротенько переформулюю основні результати з теоретичної стійкості до лінійного криптоаналізу. Чому коротенько? Тому що вони дуже подібні до того, що ми формулювали для диференціального криптоаналізу. І наведу якісь чисельні приклади, щоб було якось так зрозуміло. Так. Фейслінг подібні схеми. Ну, ще раз, одразу, я акцентую на тому, що ми розглядаємо лише кашифри. Тобто там обов'язково ключ XOR, це обов'язково на початку. Потім там може ще якось використовуватись додаткові ключі, але на початку шифруючого перетворення обов'язково йде XOR з ключем. Ось. Ну, власне, шифр DES має таку будову, і всі DES-подібні шифри мають таку будову. І взагалі DES-подібні шифри — це шифри, що є кашифрами в цьому сенсі. Так, я навіть слово теорема не буду писати. Тобто тут сукупні результати Ніберг, Мацуї, Канеко, ну і там ще декілька результатів. Основний результат такий. Якщо у вас є трираундова схема Фейстеля, або L-схема, або R-схема, лямбда ми позначимо так. Максимальний лінійний потенціал лямбдової функції. Максимальний лінійний потенціал трираундової лінійної апроксимації буде перевищувати лямбда квадрат, якщо всі такі у нас об'єкти. Якщо не всі, то 4 раунди і 2 лямбда. Власне, Ніберг довела першу ось цю оцінку для довільних раундових функцій та 4 раундових шифру схеми Фейстеля, власне. Аокі і Ота довели, що тут насправді лямбда квадрат функції біективні і R більше рівно 3. Не так сказав. Якщо функції біективні, то вже для 3 раундів буде просто лямбда квадрат. Мацуї переніс на L-схему, Канекосане Сакуре на R-схему, ну і там в сукупності ці всі Фейстель-подібні схеми. Купа робіт, купа досліджень, всі дуже однакові довели. Ось. Ну, власне, от все, що треба сказати про Фейстель-подібні схеми. Спевна речі. Тут з'являється нюанс. Так, ви щось з лінійної алгебри пам'ятаєте? Що таке спряжена функція? Спряжена. Спряжена. А. Так. Значить, якщо ми ставимо це лінійне перетворення, то ми кажемо, що лямбда і зірочка є спряженим для нього перетворенням. Якщо для довільних векторів x та y скалярний добуток x на лямбда y
буде завжди дорівнювати скалярному домовитку лямбда зірочкою від x на y. В загальному випадку, коли ми там розглядаємо якісь там дійсно значні перетворення, там матриці, все одно, то спряжене перетворення задається матрицею, що є транспонованою та комплексно спряженою. Ну а тут скалярний добуток, відповідно, це евклідовий лінійний простір з скалярним добутком там, згідно визначення, там, бла-бла-бла. Коли в нас лямбда це просто матриця над полем характеристики 2, матриці, що просто там ксорить координати вхідних векторів, або ще вводить додаткове множення, ось, то нам до цієї зірочки задається просто транспонованою матрицею. Чому нам це важливо? Ну, тому що якщо в нас є скалярний добуток бета на f від x з якимось лінійним домішуванням, то ми можемо перекидати з функції на змінну, ну і там вже працювати з визначенням лінійності як таке. І в нас виникає поняття. Розгруження. Позначаємо бета з індексом L, щоб відрізняти від звичайного індексу розгруження. Він визначається як мінімальна сукупна вага на вході та на виході із спряженої функції до нашої L. Для диференціального тут була власна функція L, або її зворотня функція, це одне і те саме, так? Давали. Тут ми замінюємо на спряжену функцію. Ну, відповідно, за потреб у нас змінюється розмірність векторів x. Ось. Ну, якщо там функція у нас не об'єкт, скажімо. Так. Є лема, що пов'язує між собою диференціальні та лінійні індекси розгалуження. Якщо у нас перетворення має максимально можливий індекс розгалуження звичайний, то воно буде його мати максимально і лінійний. І навпаки. Напряму випливає з альтернативного визначення індексу розгалуження. Пам'ятаєте, ми його визначали через ранги під матриці. Якщо у вас перетворення L має максимальний індекс розгалуження, то всі його підматриці квадратні є невиродженими. Там всі підматриці мають не нульовий визначення, але ранг щодо рівня їх розміру. Так? Відповідно, якщо ви цю матрицю транспонуєте, то все одно всі квадратні підматриці будуть мати ранг щодо рівня їх розміру. Ну і відповідно, оцей індекс розгалуження також буде мати максимальне значення. А ось якщо одне з цих параметрів не максимальне, то рівність не обов'язково виникає. Тобто існують
просто з цього, що з цього випливає? Ну, в нас оцінки стійкості аналітично будуть виглядати так само, як і в диференціальному випадку. Але ну, коли будете підставляти конкретні числа, то числа будуть різними. Тому що різні параметри. Зокрема, все параметр також може бути різним. Але для МДС перетворення співпадає. Тут все добре. Так, ну і відповідно, якщо маємо СП-мережу, що є К-шифром L юніди відносно XOR через лямбду визначаємо максимальний лінійний потенціал по S-блоках. Так. Там. А, ну і раундів більше буде рівні 2. Відповідно тоді максимальний лінійний потенціал такої конструкції не буде перевищувати лямбда в степені bl від l мінус 1. А якщо в нас AS-подібна мережа, більше буде рівні 4 раундами, то максимальний лінійний потенціал вищувати лямбда в степені b-1 у квадраті. Ну, власне, це ті самі теореми, що ми виводили для диференціального криптоаналізу. Навіть автори всі ті самі. Це корейці. На чолі з Парком. Так, остання версія, що в них була. Ось. Щоб завершити це все якимись конкретними числами, щоб ви бачили, де там схожість, а де різність. Різниця. Самі, що я наводив для диференціального криптоаналізу. Так? ГОСТ не наводив, там все погано. Він не є К-шифром. Олексійчук для нього вивів оцінки на характеристики, але з них не виводяться оцінки на лінійні потенціали, і навіть оцінки на характеристики там дуже погані. Там щось там 2-30. Ось це оцінки ні про що. І знову, шиферка сумі. Каскадна фестель-подібна структура, зовнішній каркас схеми фестеля, раундове перетворення схеми місця. В схемі місця раундове перетворення не збалансоване схеми місця. Так? Там були фі – це внутрішнє перетворення, фо – це середнє перетворення і зовнішній каркас. Для функції фі внутрішньої незбалансованої місця схеми Мацую підігнав S-блоки таким чином, щоб знов-таки було 2 мінус 14. От так само, як і в диференціальному криптоаналізі. Там S-блоки непарного розміру, 7 бітів та 9 бітів, і для них це можливо. Ось. Ну і відповідно, для середнього шару, для 4 раунд, не, 3 раундової схеми місця із раундовими перетвореннями FI. Це підноситься до квадрату. А для самого шифрака суми це ще раз підноситься до квадрату. Тобто тут маємо оцінку стійкості аналогічну тій оцінці, що було для диференціального криптоаналізу. Навіть число таке саме. Ням. Так. Далі.
bias. Так, ні, наразі вийшло те, чим буду користуватися. Що маємо для RS? S-блок дуже гарно підігнаний, тобто там лінійний потенціал для S-блоку також буде дуже маленький. Ну, мінімально можливе значення, яке там досягається. Ось. І відповідно через те, що лямбда співпадає з величиною D велике, максимум диференціальних ймовірностей, всі оцінки, що ми виводили для характеристик і для диференціальних ймовірностей, переносяться майже з такими самими числами на лінійні потенціали та лінійні характеристики. Ну, я вам нагадаю. Для лінійних характеристик 4 раунди. Максимальна середня лінійний потенціал від характеристик. Формінус 150. Тому що кількість активних S-блоків на 4 раундах буде 25 на 6 150. Так? Для R на 6. Перші 4 раунди дають 25 активних S-блоків, ще 2 раунди дають ще 5 активних S-блоків, загалом 30 активних S-блоків. Буде 2 на 180. І для error на 8 2 пакувани по 4 раунди, по 25 активних S-блоків, загалом 50 активних S-блоків. То буде 2 мінус 300. Ну, ще раз, числа такі самі, як були для диференціальних характеристик. Максимальний лінійний потенціал 4 раундового АЕС знов таки не перевищує 2 мінус 96. Але, ну, знов таки, це є структурної теореми Парка без урахування особливостей розподілів на S-блоках. Якщо уточнити оцю всю величину, так, де в мене буде описано. Мінус 5,91. Ці методи уточнення, що розроблені також Парком, а потім Келіхером, для диференціального криптоаналізу тут давали 2 мінус 111 і 2 мінус 114. Для лінійного покращується лише 2 мінус 105, тому що розподіл лінійних потенціалів він більш згладжений, ніж розподіл диференціальної ймовірності. Ось. Ну і там, відповідно, ці оцінки трошки погіршуються. Ось. Ну це для АЕС. Ну знов таки, з цих чисел бачимо, що АЕС стійкі до лінійного криптоаналізу. Для нашого стандарту калини 512. Ну, знов таки, беру калину з 512-бітним блоком, тому що вона АЕС-подібна, і для неї всі ці результати також виписуються. Значить, що ми маємо? Там S-блок не самий гарний. Там для нього лямбда, ну, для всіх 4 S-блоків, вони там однакові. Але намагались зменшити. Ну, одержали це, щось таке. Так, туди. Тобто диференціальна ймовірність там 2 мінус 5, лінійний потенціал ще трошки менше. Ну, трошки більше, вибачте. Так. Ну і відповідно маємо. Давайте просто. Для 4 раундового шифру, якщо вважати всі раундові ключі незалежними, що для калини взагалі кажучи не так, але в якості модельного припущення ми це беремо. Так, то тут буде 2 мінус
вони. Ну там індекс розгалуження 9, на 4 раундів набігає 9 у квадраті активних S-блоків, тобто 81 S-блок. 81 множити на ось це число, ну якщо я вчора не помилився, вночі то буде ось таке число. Ось. Ну вже бачимо, що за 4 раунди там характеристики падають майже в нульову ймовірність. Якщо взяти максимум лінійного потенціалу, то що ми там одержуємо знов таки? Тобто за теоремою Барка, ну там буде b мінус 1 у квадраті, тобто 8 у квадраті, тобто 64. Чи я не помилився? А перемножте мені швиденько 64, бо ось це. Щось я починаю вже сумніватися, власне. На 4,8,7,3? Так. 309,12. Слава Кришні. Ще щось зображує. Так, і ось ця оцінка потім може бути ще покращена з шляхом уточнених перетворень. Так, що ми тут вийшли? Ось. Ну, знов таки, для диференціальних ймовірностей оцінка краща, тому що там ось цей параметр менший. Так? Ну, але ось тут ми бачимо, знов все одно таке, що можна вважати незастосованим лінійний криптоаналіз. Так, і нарешті останнє. Кузнячик – це СП-мережа, що не є АС-подібним шифром, тому там лише загальна теорема для двораундової СП-мережі застосована. Ось. Ну і бачимо, що... А чому 4? Так, для двох раундів... Там набігає, там індекс розгалуження 17, за два раунди набігає 17 активних S-блоків, щонайменше. А, лямбда на випусах. Значить, тут лямбда буде 31,36, коли буде на 2,16, тобто приблизно 2 в мінус 4, 385. Тобто у кузнечика лінійний потенціал ще більший за калину і, відповідно, ще більший за АЕС. Але їх це не лякає. Не знаю чому. Ось. Значить, ну, маємо тут для характеристики просто лямбда в степені 17. Це буде 2 в мінус 149. І тут не 9. Ось. Ну, не так, як в калині 512, але все одно багатько, так? Вибачте, вибрав те. Так, мел. Загальна теорема Парка – лямбда в степені b мінус 1. Тобто лямбда в степені 16. І одержується тут 2 в мінус 70 і 16. Якщо знов таки застосувати уточнені методи підрахунку, то... Тут уточнюється 2 в степені мінус 73. І що там ще? 547. Ось тут бачите, що ось тут і ось тут уточнені методи дали там на там. Там тут 10 порядків дали, тут там 30, ну 20 порядків, так? А тут лише 3 порядки, ну тому що тут, згідно структури S-подібної мережі, оця уточнена оцінка потім знову підноситься до степені B мінус 1, так? А тут не підноситься. Тому тут уточнення дало лише покращення ось на 3 біти. Ну, все одно. Ну, 2 мінус 73, ну, згідно того визначення, що ми вводили, це не, не, не,
не теоретично стійкий, але ну, насправді це завелико. Тобто, ну, навіть якщо там існують лінійні потенціали з такою лінійні апроксимації з таким потенціалом, ну, це багато. Це не дає нам змогу побудувати атаку наразі. Так. Я вам розповів все, що хотів. Чи є до мене питання? Коли це все закінчиться? Добре, тоді до зустрічі.